Вітаю! 16 лютого о 12:30 відбудеться засідання Великої палати Верховного суду у справі, яка містить виключну правову проблему, пов'язану з тлумаченням норм Кримінального процесуального кодексу України та Закону України про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, щодо правових підстав та порядку реалізації активів, на які накладено арешт у кримінальному провадженні. Того ж дня касаційний кримінальний суд розгляне кримінальне провадження щодо завідомо неправдивого повідомлення про підготовку вибуху. Як установили суди, раніше судимий чоловік двічі телефонував у поліцію, повідомляючи про підготовку вибуху на двох станціях столичного метро. Під час перевірки на цих станціях не було виявлено вибухових пристроїв та вибухонебезпечних речовин. За вчинене кримінальне правопорушення особа була засуджена до 6 років позбавлення волі. 16 лютого о 14 годині касаційний адміністративний суд розгляне справу, у якій позивач, зокрема, просить зобов'язати Кабінет міністрів України забезпечити прийняття нормативно-правового акта про умови та порядок перерахування призначених пенсій працівникам прокуратури. На 14:30 цього ж дня касаційний адміністративний суд призначив розгляд справи, у якій Державна авіаційна служба України просить суд зобов'язати фізичних осіб припинити будівництво на приаеродромній території та визнати протиправною бездіяльність управління містобудування та архітектури Ужгородської міськради в частині непогодження об'єкта відповідного будівництва. 17 лютого о 10 годині касаційний адміністративний суд розгляне справу, у якій Департамент з питань архітектурно-будівельного контролю міста Києва просить зобов'язати фізичну особу знести самочинно збудований об'єкт будівництва. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.